Півсотні представників 15 університетів не тільки з України, а й Словаччини, Чехії, Угорщини, Румунії, Хорватії та органів самоврядування зібралися у ректораті УЖНУ на розширене засідання міжнародного консорціуму університетів, аби обмінятися досвідом співпраці закладів вищої освіти і місцевих громад у реалізації спільних проєктів та ініціатив. І всі ми зацікавлені в тому, щоб ця співпраця була на якнайвищому рівні, тому що не секретом є те, що привабливість університетів визначається в тому числі і привабливістю регіону і міста, де ви живете, а відповідно привабливість міста і регіону, вона визначається у значній степені тим, які університети там працюють і наскільки університети активно працюють і ефективно працюють із міською владою. Меморандум про співпрацю УЖНУ та Ужгородською міською радою підписали у 2018 році. Вже є спільні напрацювання. Та стажування студентів Ужгородського національного університету у Ужгородській міській раді з майбутнім отриманням першого робочого місця у розробці стратегії розвитку міста до 2030 року. Був літній університет, де також майбутні студенти, а зараз ще учні наших загальноосвітніх шкіл мають можливість ознайомитися з вищим навчальним закладом Ужгородського національного університету і де отримати дійсно якісну освіту. І чи наше завдання полягає в тому, щоб зупинити відтік молодих людей? Якщо раніше класичні університети займалися лише продукуванням знань і підготовкою фахівців, то у сучасному світі заклади вищої освіти реагують на потреби суспільства, економіки, місцевих спільнот. Досвідом співпраці з владними структурами поділилися і закордонні гості. Мерія Сучавська, наприклад, і Сучавська повітова рада навіть фінансують певні наші проєкти. Проєкти в галузі наукових досліджень, але більше проєкти для студентів, для викладачів, ті, що зорієнтовані на розвиток місцевої спільноти, для вирішення певних екологічних проблем, певних соціальних проблем, певних культурних проблем. Це вже четверте засідання консорціуму університетів. Нагадаємо, перша конференція відбулася 23 квітня 2015 року. Зараз партнери УЖНУ – 18 закладів вищої освіти. Основна мета – це знайти хороших міжнародних партнерів. Тому що навіть якщо говорити, наприклад, про якісь проекти міжнародні, то на сьогоднішній день відомо, що наукові або соціальні проекти міжнародні, вони реалізовуються і не одним університетом ніколи. Ми реалізовуємо декілька проєктів транскордонних, а також проєкті вже Європейської спілки, куди долучається наша країна, Україна. Ми маємо разом із членами консорціуму. Ми дуже-дуже задоволені. Крім реалізації спільних транскордонних проєктів, освітні заклади співпрацюють у сферах академічної мобільності, наукових досліджень, технологічних розробок та інновацій, підвищення конкурентоспроможності у національному та міжнародному масштабах. Детальніше про обмін досвідом університетів у підсумковій програмі «7 днів».